Аби в подальшому мати можливість рятувати свою роботу, нам потрібно нитка контрастного кольору, спиці з отвором для рятувальної нитки. Проселюємо нитку крізь отвір та продовжуємо в'язання згідно схеми. Прив'язавши коло, витягніть нитку зі спиці та продовжуйте в'язання. Проте ніхто не застрахований від помилок і часом доводиться розпускати в'язання. І ось тут наша рятівна ниточка рятує наш проєкт. Усі петлі зберігаються рівно та не перекручуються. У вас є можливість спокійно, не гублячи петель, повернути їх на спиці та продовжити в'язання. Рятувальну нитку рекомендується пускати з кроком в один рапорт висоту чи кожні 5-10 рядів. Цінуйте свою працю та час, а якісні інструменти вам в цьому допоможуть.